Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У Кам'янці, що на Донеччині, мало не загинув підліток. Ввечері бойовики обстріляли селище. Один снаряд залетів на приватне подвір'я, де був 15-річний хлопець. З осколковими пораненнями ніг та грудей його доправили до шпиталю. Минулої доби 45 разів російські найманці відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Гатили з танків, БМП, мінометів. Зі стрілецької зброї били по всій лінії розмежування. Один український військовий загинув, шестеро поранені. Іще 8 українських прикордонників дістали контузію під час обстрілу Сартани на Донеччині. Прифронтове селище під Маріуполем терористи накрили вогнем із артилерії, випустили понад 4 десятки снарядів. Більшість із них влучили у приміщення комендатури прикордонної служби. Також від прямих ударів загорілися інші будівлі і сільгосптехніка. На півночі Луганщини кілька днів не вщухала артилерійська канонада. Місцеві жителі досі не оговтались від шквалу ворожих атак. Наша знімальна група побувала напередодні у Новотошківці. Цю кулю жителі Новотошківського знайшли на дитячому майданчику у пісочниці. Ось ця пуля калібру 14,5 мм. Ну, характерно, что выпущена со снайперского ствола, потому что 7 нарезов. Это бронебойно-зажигательная пуля. То есть вот здесь был термитный заряд. Ну, такая пуля прошивает БТР насквозь. Артилерійська канонада тут стихла, але на околицю села Новотошківці виходити не радять. У прямій видимості захоплені бойовиками села Кіровське та Донецьке. Звідти летіли в їхній бік снаряди цілу добу. За териконами й досі мінометні батареї. З тої сторони, да, це в основному було з Петроградки. Донецький, Петроградка, от оттуда техніка стоїть. Ну, от це ріка Луганка, сифонна станція, і от там оттуда лупять. Ну, лупять і з Первомайки, з трьох міст сюди лупять. На позиції військових після вчорашніх боїв журналістів не пустили. Кажуть, оговтуються від обстрілів, відбудовують укріплення. Хронологію подій дізнаємося від місцевих, які живуть найближче до передової. Здесь отдыхали. І воно так почалось. Бах-бах, політав, безпілотник політав, і почали. Три дні продовжалося. Ближайші дома, от це все сюди. Двері положать, сядуть бабушки і сидять. Через два роки новотошківцям знову довелося згадати дорогу в підвали. Місцева влада заново облаштовує бомбосховища, запасається харчами. Мы сейчас ждем от Красного Креста бутилированную питьевую воду для того, чтобы пополнить бомбоубежище. То есть на всякий случай. Через обстріли закрили дитячий садок і літній табір. Ще напередодні шкільний двір був усіяний осколками. Осколки сипались по школі, по кришам. Тобто, ну, якби було дуже опасно знаходитися на території поселка. От, на даний момент поки все тихо. Чи надовго затища, ніхто не знає. У Новотошківському готуються до гіршого. За даними розвідки, противник стягнув додаткові сили. Також зафіксували, як через річку Луганка переправляється бойова техніка. Анастасія Старовойт, Ірина Баглай, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» з Луганської області. На Луганщині поряд із українськими позиціями затримали розвідника бойовиків. Найманець воював у бандформуванні «Призрак». На допиті зізнався, що служив півроку, патрулював захоплені населені пункти і охороняв блокпости. Затриманий також розповів, що зброю терористам постачають із Росії, і батальйоном теж керують росіяни. Бойовикові світить 15 років за ґратування. І щойно стало відомо про напад в Ньюкаслі на півночі Англії. Чоловік, озброєний ножем, взяв у заручники відвідувачів центру працевлаштування. Всередині щонайменше п'ятеро людей. Повідомлень про постраждалих немає. Поліція евакуювала мешканців у сусідніх будівель і перекрила дороги. Тривають переговори з зловмисником. Пірова перемога консерваторів у Великій Британії. Партія прем'єра Терези Мей виграла парламентські вибори, проте втратила більшість у найвищому органі законодавчої влади. Здобутих мандатів для цього не вистачило, тому Об'єднане Королівство отримало так званий підвішений парламент, тобто поки що невідомо, хто формуватиме уряд. На це відреагував ринок. Курс фунта різко знизився майже на 2%. Лідер лейбористів Джеремі Корбін навіть закликав Мей піти у відставку. Натомість прем'єр пообіцяла британцям стабільність. Загалом активність виборців сягнула 69%. Це максимальний показник від 97-го року.
Ще 4 країни застосували санкції проти осіб, що пов'язані з Катаром і причетні до тероризму. Про це повідомила CNN. Саудівська Аравія, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет запровадили обмеження щодо 59 осіб і 12 організацій, пов'язаних з екстремізмом. Начебто ці люди заявляли, що боролися з тероризмом, тоді як допомагали бойовикам ІДІЛ. І сьогодні ж президент США Дональд Трамп призначив держсекретаря Рекса Тілерсона посередником у переговорах з арабськими країнами у справі Катара. Нагадаю, 9 держав розірвали дипломатичні відносини з Дохою через підтримку терористів та екстремістської ідеології. 17-річний хлопець загинув під час протестів у Каракасі. Влада міста заявила, що в руках у підлітка здетонував саморобний вибуховий пристрій. А от у правозахисників інша версія. Буцімто в груди юнакові влучила граната зі сльозогінним газом, випущена поліцейськими. Врятувати життя хлопцеві не вдалося. Загалом за весь час протестів в Венесуелі загинули 66 людей. Сутички з поліцією, силовиками тривають. Попри вимоги протестувальників, президент Ніколас Мадуро залишати посаду не збирається. Кабмін планує перерозподілити 15 мільярдів гривень на фінансування програм пільг та субсидій. Про це заявив прем'єр у Верховній Раді. Сьогодні там традиційний день запитань до уряду. Наша Ганна Каменєва знає, чим цікавляться нардепи у міністрів і готова нам розповісти. Аню, вітаю. То про що сьогодні йшлося? Вітаю. На традиційну для п'ятниці годину запитань до уряду прийшли майже всі міністри. Першим взяв слово віце-прем'єр Геннадій Зубко і подякував депутатів за вчорашнє позитивне голосування за створення фонду енергоефективності. Завдяки йому мешканці будинків зможуть утеплювати свої помешкання і таким чином економити на оплаті комунальних послуг. Для цього їм доведеться взяти кредит у банку, половину коштів буде погашати саме фонд енергоефективності, іншу доведеться віддати членам ОСББ. Фінансувати новостворений орган будуть за рахунок коштів Європейського Союзу і державного бюджету. Держава, міжнародні партнери готові співфінансувати тіло кредиту до 50%. Але відсотки по кредитам дійсно є великими. При впровадженні фонду енергоефективності ми зможемо розширити перелік банків, залучити банки з іноземними інвестиціями, які зможуть долучитися до цієї програми і таким чином конкурувати вже кредитною ставкою за споживача. Цікавило депутатів також і те, коли будуть погашені борги перед Теплокомуненерго за оплачені субсидії. Минулого року на опалювальний сезон виділили 40 мільярдів гривень, але цього, як виявилось, не вистачило, тому і виникли такі борги. Уряд пообіцяв невдовзі вирішити цю проблему. Якраз в цей період робиться перерахунок. Ми вже розуміємо цифру і хочу вас запевнити в тому, що уряд в цьому місяці, і буду просити підтримки українського парламенту, внесе пропозицію щодо перерозподілу 15 мільярдів гривень на пільги субсидії для всіх підприємств паливно-енергетичного комплексу, я маю на увазі Теплокомуненерго і всіх інших, які надають на комунальні послуги. Говорили сьогодні і про освіту. Вже не за горами початок вступної кампанії. Вона триватиме з 12 по 26 липня. Але аби система не зависала, сервери не зависали, абітурієнтам відкриють доступ до електронних кабінетів вже 29 червня. Абітурієнти зможуть подати 9 заяв на 4 спеціальності. Збільшать і державне замовлення. Ми передбачаємо максимальне збільшення держзамовлення для тих вищих навчальних закладів, де буде високий конкурс і абітурієнти з високими балами ЗНО будуть прагнути потрапити на збільшення на 10%. В цьому році ми збільшуємо мотивацію для вступу на технічні природничі спеціальності за рахунок того, що після зарахування пільговиків весь залишок державного замовлення ми спрямуємо теж на ці спеціальності. Також цьогоріч збільшать кількість державного замовлення для абітурієнтів з Криму до 1000 місць. А ось випускники з Донецької та Луганської області матимуть також пільги при вступі у вузи до 4 східних областей. Цей закон був прийнятий саме парламентом. Студія. Дякую, Аню. Це була Ганна Каменєва з парламентськими новинами. Сьогодні там день запитань до урядовців.
На Одещині прикордонники затримали судно, яке незаконно переправляло людей з Одеси до Херсона до анексованого Криму. Як виявилось, суховантаж ходив під прапором Молдови і з 2015 року поза всяким контролем перевозив пасажирів. Серед них, зокрема, були і моряки. Судно правоохоронці заарештували. Хуліганство і насильство щодо правоохоронців – так поліція розцінила вчорашні дії активістів в Одесі. Напередодні ввечері там сталися сутички під час концерту Ірини Білик. Чим не догодила співачка одеситам і чим закінчилися зіткнення в матеріалі наших кореспондентів? Район Черемушки, околиця Одеси – відкриття нового ресторану. На свято організатори запросили Ірину Білик. Але стали проти місцеві активісти. Кажуть, співачка відвідувала окупований Крим і взагалі виступає з концертами в Росії. Коли артистка з'являється на сцені і починає співати, молодики штурмують ресторан, кидають яйцями, чубляться з поліцейськими. Двох активістів затримують, відводять в поліцейський автобус, соратники його оточують, вимагають відпустити хлопців, ситуація загострюється. Зрештою, правоохоронці відпускають затриманих. У одного з них кров на обличчі. Він стверджує, поліцейські його сильно побили. Мене затягнули співробітники поліції в натовп і почали бити ногами по голові. Я, в принципі, ледве встигаю закриватись руками, тому що удари ж такі конкретно сюди і в корпус. У поліції це спростовують. Кажуть, діяли законно, протистояли хуліганським діям. І натякають на те, що акція протесту носила постановочний характер. Моє особисте враження, якщо людина хоче заборонити, припинити таку діяльність, то вона має керуватися цим більше, ніж особистим піаром чи устраювати такі шоу, перформанси, екшени. Це на мою думку. Ірина Білик, незважаючи на всі ці події, виступила, а потім поїхала. За фактом заворушень відкрито два кримінальних провадження за статтями хуліганство і погроза або насильство щодо правоохоронця. Активісти у відповідь збираються сьогодні пікетувати обласне управління поліції. Анна Колесник, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Чилійська архітекторка оселилася під Чорнобилем, щоб навчати іноземних мов українських дітей. Вікторія Роза Скарамеллі з міста Сантьяго – одна із 600 закордонних волонтерів, які приїхали в Україну в рамках громадської ініціативи «Go Camp». Як їй живеться і працюється у нас, дізнавалась Ольга Сас. Pero hay muchas cosas más acá que nosotros no conocemos que van a pasar. Офіційно в них уже другий тиждень канікул, але з останнім дзвоником. Ось цей ліцей в Іванкові не спорожнів. Старшокласники приходять щодня, вивчають англійську та іспанську мови. Це друга мова в світі, якою говорять. Крім англійської, багато людей говорять іспанською. Щоправда, ці уроки зовсім не схожі на типову українську освіту. Школярі танцюють, грають в ігри і самі цього не помічаючи, вбирають нові знання, які до них прилетіли із Чилі. My name is Sofia and I like to paint. Вікі, вона приїхала з Чилі і вона нам показувала слова, які там у них тільки говориться. Вона говорила «сіпо», «нопо», це навіть «сіпо» – це зрозуміло, «нопо» – це «ні». Вікторія приїхала із столиці Чилі. Раніше ніколи дітям уроків не викладала. Вона архітектор та й сама не так давно покинула студентську лаву. Але місцеві вчителі розказують, навіть без досвіду викладання волонтерові вдалося досягнути головного в роботі з дітьми. В першу чергу робити помилки, для того, щоб робити перші кроки до розмови, тому що вони дуже так, знаєте, вони звикли по правилам розмовляти, і вони боялися, не наважувались говорити щось. Таких, як Вікторія, по всій Україні 600 людей. Усі вони – учасники проєкту «Go Camp» – це пришкільні мовні табори. Волонтери та ці небайдужі люди приїхали до нас з усіх куточків світу. І все власним коштом. Живуть переважно в місцевих сім'ях. Готелі оплачувати нікому. Допомагати іншим замість допомагати собі – ось головна ідея моєї роботи. І поки її підопічні вчаться вимовляти нові слова, для волонтерки тут свої цікавинки та здивування. Наприклад, українська гостинність, виявляється, не має меж. Вони тут постійно мене годують. За день ми встигаємо з'їсти по 2 сніданки, 2 обіди і 2 вечері. Це, звісно, приємно, але після мені доводиться терміново йти на фітнес. А ще я не розумію вашу любов до сала. Сало для мене це... Ой, ні. Хоча на наших загальних зборах волонтерів я спробувала печінку, і це було непогано, але вдома я б навіть ніколи не додумалася таке їсти.
В Україні Вікторія пробуде ще тиждень, потім їде подорожувати Європою. Каже, своїм прикладом хоче показати українським дітям, варто завжди бути відкритими світові. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, телеканал Інтер. Допомоги усіх небайдужих потребує молодий інженер Ігор Остапчук. Чоловік помирає від гострої лейкемії. І щоб вижити, йому необхідна термінова пересадка кісткового мозку. В Україні таких операцій не роблять, а гроші, виділені бюджетом на лікування українців за кордоном, уже закінчилися. Тому родина Остапчуків змушена звернутися по допомогу до наших глядачів. Прогулянка в парку із коханою дружиною для Ігоря – справжнє свято. Три весняні місяці хлопець провів зачиненим у стерильному боксі онкодиспансеру. Півроку тому 28-річному Ігорові встановили діагноз – гостра лейкемія. Відтоді життя родини поділилося на до і після. Почалась ввечері температура і почали розпухати сустави. І ми вирішили піти здати аналізи крові. Побачили, що лейкоцити в 10 разів більшої норми. І нам сказали відразу лягати на лікування. Раніше кремезний баскетболіст. Після 10 курсів опромінень та хіміотерапій Ігор ледве міг ходити. На лікування пішли всі заощадження родини – майже 700 тисяч гривень. Але хвороба повернулася знову. Тепер, кажуть лікарі, на порятунок лише один шанс. Ми всі вичерпали альтернативні варіанти хіміотерапії. Це єдине, що проводиться при цій хворобі, і, на жаль, він не відповідає на таке лікування, тому він потребує тільки трансплантації кісткового мозку. В Україні операції з трансплантації не роблять. Немає свого банку кісткового мозку. Але турецькі лікарі готові прооперувати Ігоря. За їхніми прогнозами, імовірність одужання 95%, якщо провести хірургічне втручання найближчим часом. Однак ціна трансплантації захмарна – 110 тисяч доларів. А родині вдалося назбирати лише 20. І кілька томів відмов від благодійних фондів. Адже Ігор повнолітній, не військовий і не переселенець. Дуже хочемо попросити допомоги наших українських людей, щоб нам допомогли, хто як може. Ми за це дуже вдячні зараз. Ми все зможемо, ми все поборемо. І підтримка людей. Я знаю, що в нас люди в Україні дуже добрі. Є дуже чуйні люди, які допомагають і підтримують. І Бог все бачить і обов'язково їм вдвічі все поверне. Допомога простих українців для Ігоря – остання надія на життя. Єдине, що пропонують йому в Мінохорони здоров'я – чекати виділення бюджетних коштів у спільній черзі. Але щодня його шанси жити тануть. Наталія Савченко, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Якщо ви можете допомогти Ігорові знайти гроші на трансплантацію кісткового мозку, реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». В Японії ухвалили закон про престолонаслідування. Це означає, що чинного імператора Акіхіто проведуть на пенсію, як він сам того хотів. Вперше в історії імператор зрікся влади. Механізму її передачі в сучасній Японії ще не було. Тепер 83-річний Акіхіто піде на заслужений відпочинок, а трон успадкує його син. Остаточно усе владнають до кінця наступного року. На саміті штучного інтелекту ООН у Женеві представили робота-гуманоїда на ім'я Софі. Вона кліпає очима, усміхається і навіть може висловити свої почуття. Вчені кажуть, емоції роботові необхідні, щоб краще піклуватися про людей. Ми не можемо замінити людей, але станемо їхніми помічниками і друзями, каже роботизована дівчина. Цікавий лот продали на аукціоні в Лондоні. Каблучка, яку власниця придбала за 8 фунтів на блошиному ринку, пішла з молотка за 660 тисяч. Жінка думала, що купила на вуличному розпродажі біжутерію і носила прикрасу роками. Але камінь виявився діамантом. Каблучка стала справжньою зіркою торгів. За неї очікували вторгувати принаймні 300 тисяч, але покупець подвоїв суму. До участі в чемпіонаті світу з фрисбі активно готується українська збірна. Уже за тиждень у Франції наша команда побореться за чемпіонський титул. Як тренуються спортсмени, розкаже Даніл Снісар. Фрісбі або ж спорт з летючим диском – дисципліна для України молода. Офіційним видом спорту у нашій країні вона стала рік тому. Нині ж члени української збірної із фрісбі кажуть, на чемпіонаті світу мають усі шанси потрапити у десятку найкращих команд.
Гнат – капітан збірної чоловічої команди. Метанням диска захопився ще 17 років тому. Каже, цей вид спорту не такий простий, як здається, на перший погляд. Спорт дуже атлетичний, тому хороша фізика, ну, будь-які атлетичні дані досить сильно цінуються. Тобто швидкість, зріст, стрибок дуже цінується, координація. Можна мати 2,50 зросту і не володіти руками-ногами, і відповідно нічого виходити не буде. У французькому Руаяні наші спортсмени гратимуть на піску у так званий алтемот. У цьому виді фрисбі на майданчику сходяться дві команди суперників. Диск гравці передають методом пасу. Не рухаючись при цьому з диском, без диску можна рухатись і отримувати максимально швидко пас. Пасами передається диск до іншої зони протилежного противника, і там треба зловити диск. На чемпіонаті Україну представлять дві збірні – чоловіча і змішана. Тетяна – учасниця міксованої команди. У цьому виді спорту вже понад 16 років. За словами жінки, фрисбі для неї спочатку було лише хобі. Згодом поринула в гру вже професійно. Це тусовка дуже класних людей, тому що в «Алтимат» приходять чаще всего люди такие открытые, коммуникабельные, которым интересно все новое, которые любят путешествовать. Ну и как бы здесь, наверное, находится большинство моих друзей. Наш основной настрой – это выигрывать каждую игру в группе, выигрывать каждый стык, ну то есть бороться до конца. У світовій першості нашим спортсменам доведеться протистояти командам із 40 різних країн. Чемпіонат стартує вже 18 червня. Даніил Снісер, Іван Мотріченко, новини телеканал «Інтер». У Швейцарії створили програму, завдяки якій оживають герої розмальовок. Як таке можливо? І хто наповнює магією дитячі малюнки? Дивіться в сюжеті. У руках цих людей картинки оживають. Будь-який герой дитячої розмальовки може рухатися, як у мультику, завдяки дослідникам зі Швейцарії і корпорації розваг Дисней. Ви можете розфарбувати персонажа, як у звичайній розмальовці. Потім, якщо подивитися на картинку через нашу програму, він оживає. Щоб наповнити магію дитячі розмальовки, вчені із Цюриха використовують так звану доповнену реальність. До зображень програма додає віртуальні елементи. Такими креативними розмальовками розробники хочуть привернути увагу малюків до образотворчості. Кажуть, із розвитком новітніх технологій вона втрачає свою популярність. Розфарбування – одне з найперших занять дітей раннього віку. І завдяки доповненій реальності ми намагаємося заохочувати їх розвиватися далі. Команда із Цюриха, використовуючи доповнену реальність, розробила також інтерактивну гру, що розвиває слух дитини. У ній замість розмальовок сканувати планшетом потрібно зображення тварин із музичними інструментами. Вони не просто оживають на екрані, а самі беруть гітару чи трубу і починають грати. У магазинах такі магічні картинки з'являться, на жаль, не скоро. Наразі їх лише тестують. Та колись ці персонажі стануть частиною гри, схожої за принципом до відомої Pokemon Go, де анімовані персонажі можуть з'являтися у будь-якому куточку світу. Ми використовуємо доповнену реальність, щоб популяризувати творчість. Але це лише частина нашого завдання. Насправді ми прагнемо, щоб через світ ігрових технологій можна було зрозуміти людську поведінку. Я щиро вірю, доповнена реальність колись стане у пригоді в найрізноманітніших сферах. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер». Таких же яскравих фарб, але в реальному житті бажаю вам сьогодні. І прощаюсь до вечора. Чекатиму на вас у 17:40.